Зараз нативаю про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Вітаю. Організатори псевдореферендуму повідомляють про високу явку виборців. Станом на 12-ту годину у Донецькій області начебто проголосували майже 33% мешканців. Луганські сепаратисти демонструють цифру у 65%. На вході до імпровізованих виборчих дільниць людей зустрічають бійці з автоматами. У той же час є повідомлення місцевих медіа про те, що люди можуть голосувати за себе і за іншого. Що організатори псевдоплебісциту використовують списки виборців зразка 2004 року. А за 10 років кількість тих, хто має право голосувати, скоротилася майже на 400 тисяч, повідомило джерело у Луганській обладміністрації. Тим часом на сході України антитерористична операція знову перейшла в активну фазу. Військові витісняють терористів не тільки у Слов'янську, а й в інших населених пунктах регіону, повідомив керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Тему продовжить моя колега Ксенія Веркалець. Ксенія, вітаю. Як проходять псевдоплебісцит і антитерористична операція? Добрий день, Наталко. Почну із події у Слов'янську. Перейду до псевдореферендуму. Так, у Слов'янську ранок почався з обстрілу телевежі. Внаслідок стрілянини постраждали двоє силовиків. В одного бійця контузія, другий дістав осколкові поранення. Про це повідомляє керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук у Фейсбук. За даними Міноборони, атака на телевежу почалася о 6 годині ранку. Серед постраждалих – військовослужбовці Національної гвардії та Збройних сил України. Десантник отримав 4 осколочні поранення. Усі госпіталізовані. І у Краматорську терористи викрали співробітників аеродрому. Бойовики захопили начальника литовища і ще 3 жінок-працівниць, пише Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуці. За його даними, одну з жінок-терористи відпустили, доля інших викрадених невідома. І я від себе зазначу, що на території цього Краматорського аеродрому спочатку АТО базувались українські силовики. І до референдуму під дулом автоматів почався на Донбасі так званий референдум. В бюлетені сепаратисти винесли єдине питання – чи підтримуєте ви акт про державну незалежність регіону? На виборчих дільницях у Донецьку виборців зустрічають бійці самопроголошеної ДНР з автоматами, а у комісії ДНР станом на 12-ту годину намалювали явку більше, ніж 32%. А остаточні результати референдуму у ЦВК ДНР обіцяють на 2-го або ж 3-ю годину вже 12 травня. І обіцяє це голова самопроголошеної ДНР, комісія самопроголошеної ДНР, вибачте, Роман Глягін. Явка штучна, завищена, черги ж вимушені, пише видання «Остров» з посиланням на інсайдерів. Для проведення псевдореферендуму самопроголошеної ДНР відкрили у 4 рази менше виборчих дільниць, ніж під час виборів, пояснюють джерела видання. На такі маневри пішли, щоб створити картинку для ЗМІ, додають самовиці. На Донеччині не всі дільниці мають виборчі списки для проведення референдуму, тож члени комісії хитрують і формують списки від руки, помітили журналісти Радіо Свобода. І додають голосів. І за рахунок адмінресурсу, так за даними новини Донбасу, керівники комунальних підприємств примусово звозять на референдум своїх підлеглих. Ну, два етапи ж будуть референдуму. Спочатку ми проголосували, що це була федеративна республіка, а далі будемо дивитися. Так, як і всі, за відділення от України, щоб вони нам не командували, не нав'язували от цих, сюди присилали бандитів. На Луганщині явка виборців теж б'є рекорди. На 12-ту там проголосували 65% виборців. Принаймні, так хочеться голові ЦВК Луганської області Олександру Малихіну. Ми з'ясували, звідки ж беруться такі високі цифри. На Луганщині на виборчих дільницях пропонують проголосувати одразу за 2. Зокрема, можна поставити галочку за людину, яка не може прийти на дільницю. Потрібно просто пред'явити її паспорт. Повідомляють кореспонденти, з місця подій журналісти пішли на експерименти і проголосували на 4 дільницях за сусіда і його дружина, передають новості Донбасу. Нормально проголосували за самостійність. Нравиться вам це чи ні? Ми не проти народу, ми проти правительства. Звісно, не треба відділятися. Ну, ми ж одна країна. У комітеті виборців України кажуть, організаційні моменти псевдореферендуму навіть неможливо коментувати. Повна анархія і жодного натяку на легітимність. Тож результати такого плебісциту можна було спрогнозувати ще вчора. Я вам скажу, що сьогодні явка буде 80%, тобто це не буде явка, це то, яку вони оголосять. Нічого легітимного сьогодні ні в Донецькій, ні в Луганській області не відбувається. Там балдож системи закони, там зовсім немає жодної ніякої ні процедури, нічого.
ніякі списки, ні скільки дільниць, ніхто організовує ці вибори. Ну, це взагалі дуже важко пояснювати в категорії самі референдум. А поки на Донбасі у розпалі чергова стадія АТО, ахметівська група МЕТ-НВ закликає владу відвести війська з Маріуполя і заявляє про створення народної дружини з числа працівників металургійних комбінатів. Про це йдеться в заяві групи, розміщеній на офіційному сайті МЕТ-НВ. Водночас призову припинити свої провокації і атаки до сепаратистів від олігарха Ахметова не було. І поки Ахметов вистрілює красномовними заявами, у самому Маріуполі палає міська рада. Даних про постраждалих поки що немає. Напередодні в місті палала міська прокуратура. Невідомі закидали будівлю коктейлями Молотова. У результаті пожежі ніхто не постраждав. І сьогодні мертвим знайшли начальника Маріупольського міськвідділу міліції Валерія Андрущука. Чоловіка знайшли повішеним поблизу аеропорту, повідомляє видання «Остров» з посиланням на інформатора правоохоронця. Сепаратисти викрили Валерія Андрущука під час протистояння у місті 9 травня. Це поки що все, всі новини з регіонів. Триматиму глядачів у курсі подій і рахуватиму результати референдуму, псевдореферендуму. Ксенія, дякую тобі. Єдине, що хочу нагадати і тобі, і нашим глядачам, що Служба безпеки нещодавно оприлюднила перехоплену розмову, як стверджується, одного із лідерів донецьких сепаратистів із колишнім символом російського фашизму Олександром Баркашовим. Той радить підробити підсумки референдуму про незалежність Донбасу від України 11 травня. І мова йде про те, щоб написати 99% явка виборців. За допомогою сепаратистам чиновникам Донбасу загрожує довічне ув'язнення. Про це заявив міністр юстиції Павло Петренко. Про сувору кримінальну відповідальність Генпрокуратура і СБУ попередили всіх керівників і депутатів місцевих рад і взяли від них відповідні розписки. Петренко каже, нинішнім псевдореферендумом сепаратисти хочуть легалізувати свій статус і уникнути відповідальності за скоєні злочини. Міністр наголосив, всі, хто вбивав і катував людей, будуть покарані. Ну а псевдореферендуми не матимуть ні юридичних, ні фактичних наслідків. Те, що зараз відбувається у східних регіонах, свідчить лише про одне. Групи озброєних людей, які координуються Російською Федерацією, намагаються будь-яким способом уникнути відповідальності за свої злочини та створити на цих територіях сіру зону, де може процвітати бандитизм, масові злочини та грабунки. Псевдореферендум – це інформаційна кампанія терористів, щоб прикрити свої злочини. Так вважає виконувач обов'язків голови адміністрації президента України Сергій Пашинський. Жодна цивілізована країна у світі, за його словами, не визнає цей фарс законним плебісцитом. Для того, щоб організувати такі референдуми на територіях, де живуть більше 6 мільйонів людей, треба відкрити тисячі дільниць і організувати роботу виборчих комісій і незалежних спостерігачів. Натомість на Донбасі волю народу фіксують на друкованих на принтері бюлетенях. Терористи створюють зручну для російських ЗМІ картинку. Ще сьогодні зранку російські журналісти повідомляли про 70% явку. Наприклад, на Маріуполь, де повинно функціонувати мінімум 100 дільниць, функціонує 4. По Луганську там їх 7. Тобто це все абсолютно не має ніякого відношення. Ще раз хочу підкреслити, це не референдум. Це така жалюгідна спроба терористів, бандитів, вбивць прикрити свої дії іменем жителів Луганської та Донецької областей. Розповів Сергій Пашинський про перебіг антитерористичної операції у Слов'янську, Краматорську і Красному Лимані. За його словами, у цих районах АТО переходить у фінальну стадію. Операція, як вважає Пашинський, проходить вдало. 8 оперативних груп знищили бази екстремістів та їх блокпости довкола неспокійних міст. Знешкоджено багато сепаратистів, але точної цифри посадовець не називає. Це була в тому числі реакція на спробу сепаратистів перейти, терористів перейти до активних дій сьогодні вночі. На сьогоднішній день, слава Богу, серед наших бійців немає ні одного загиблого. Операція зараз в активній фазі. Через деякий час ми вам дамо деталі. Зараз не маємо права їх розголошувати. Сергій Пашинський не виключає можливості введення візового режиму з Росією. У разі ескалації конфлікту Київ буде змушений згорнути контакти з Москвою до мінімуму, заявив виконувач обов'язків голови адміністрації президента.
Російські артисти просять визволити з полону двох українських колег. Півсотні діячів культури написали відкритий лист із закликом випустити театрального режисера Павла Юрова і художника Дениса Грищука, які понад два тижні перебувають у заручниках у Слов'янську. Під зверненням є підписи Михайла Пореченкова, Олександра Калягіна, Євгена Миронова, Ксенії Рапопорт та багатьох інших російських акторів, режисерів і театральних критиків. Нагадаю, Павло Юров і Денис Грищук приїхали до Слов'янська 25 квітня готуватися до спектаклю. Мали повернутися до Києва наступного дня, але їх затримали сепаратисти, заручники не виходять на зв'язок. І інформація, що їх утримують у будівлі СБУ Слов'янська, яку захопили терористи. Вільний Кавказ закликає українців дати озброєну відсіч російським терористам, повідомляє незалежне інформаційне агентство «Чечен'юз». До українського уряду звернувся чеченський представник цього суспільно-політичного руху в Японії Шархан Гакаєв. Коли свого часу російські війська вторглись на територію чеченської держави, наголосив він, світове співтовариство зберігало нейтралітет. Це призвело до подальшої військової агресії Росії, уже проти суверенної Грузії та окупації її земель. Шархан Гакаєв закликає не допустити повторення цього сценарію в Україні. Я закликаю уряд України негайно внести на розгляд парламенту питання про запрошення в Україну міжнародного миротворчого батальйону добровольців імені Героя Кавказу Джохара Дудаєва. Україна потребує інтернаціональної допомоги. Москва зараз користується безладом, створеним багаторічним правлінням кримінального проросійського режиму Януковича і не зупиниться на анексії Криму. Сьогодні стоїть питання, бути чи не бути незалежній демократичній державі Україна і борг кожної порядної людини у світі висловити свою підтримку і солідарність. Сорок сьома жертва кривавої одеської бійні. У лікарні помер журналіст, 34-річний коментатор місцевої газети «Думська» Євген Лусинський. Він отримав вогнепальне поранення в живіт 2 травня на Грецькій площі. Лікарі 9 днів боролися за його життя, але врятувати чоловіка не вдалося. Миколаїв – це Україна. Півсотні мешканців міста влаштували патріотичний велопробіг за єдину країну. Вони прикрасили свої велосипеди синьо-жовтими стрічками. Дівчата одягли вінки. Усі разом проїхалися вулицями міста і заспівали гімн. Хто організував акцію, активісти не знають. Кажуть, зібралися спонтанно через соцмережі. І вже домовилися повторити велопробіг наступної неділі. Ми за єдину Україну, ми за всі держави, ми за цілісність нашого народу. І хочемо сказати ні війні. Слава Україні! Героям слава! Військові пілоти Росії таки мали наказ провокувати Україну, навмисне порушуючи повітряний простір нашої держави. Це підтвердила Федеральна розвідувальна служба Німеччини, повідомляє «Німецька хвиля». Розвідка спирається на документи Агентства нацбезпеки США. Відомство перехопило радіограми керівництва російської армії, де чутно було, як пілотам наказують влаштувати провокації. Раніше Пентагон звинуватив Росію у порушенні повітряного простору України, але Москва ці звинувачення відкинула, назвавши їх популізмом. Скандал довкола літака російського віцепрем'єра Дмитра Рогозіна набирає обертів. У Румунії обіцянки російського чиновника прилетіти на бомбардувальнику Ту-160, якщо його не пустять на приватному літаку, розцінили як пряму погрозу. І нагадали, що Румунія – член Євросоюзу. Відтак, всі подібні заяви до неї стосуються і ЄС. Нагадаю, напередодні Рогозін заявив, що Румунія і Україна закрили йому повітряний простір. У цей час віцепрем'єр Росії перебував у Придністров'ї з нагоди святкування Дня Перемоги. Сама Молдова поїздками російського чиновника на свою територію обурилася, і не без причини. Після обшуку літака Рогозіна на борту знайшли коробки з підписами придністровців за приєднання до Росії. Бюлетені вилучили для аналізу їх законності, пояснили у молдавському МЗС.
Литва обирає нового президента. Явка виборців на дільницях – найвища за всю історію цієї держави. Таку активність литовців пов'язують із подіями в Україні і загрозою з боку Росії. Зранку для голосування були відкриті більш як 2000 виборчих дільниць. Загалом Литва має 7 кандидатів на посаду глави держави. Фаворитом виборів вважають чинного президента Далю Грибаускайте. Її головні суперники – мер Вільнюса Артурас Зуокас і представник правлячої соціал-демократичної партії Зигмантас Бальчитіс. Правом голосу із 3-мільйонного населення Литви володіють 2,5 мільйони громадян. За попередніми опитуваннями, за Грибаускайте готові віддати голос більше 46% виборців. Кришталевий мікрофон Євробачення додому повіз австрійський транссексуал. Цьогорічною переможницею пісенного конкурсу Європи стала бородата співачка Кончіта Вурст із піснею «Rise Life Phoenix». Більше про епатажний тріумф у Копенгагені у сюжеті Анастасії Сороки. Сукня під бори і борода підкорили Європу. Кончіта Вурст, виконавиця із епатажною зовнішністю, не приховує хвилювання. Цьогоріч вона переможеця пісенного конкурсу Євробачення у Копенгагені. Її виступ із піснею «Rise Like Phoenix», «Постановничий Фенікс», завоював серця журі і глядачів. Ім'я бородатої жінки – Томас Нойвірт. За словами 25-річної співачки, цей образ не просто примха, це акція на захист толерантності. Саме їй Кончіта і присвятила свою перемогу. Ця ніч присвячена кожному, хто вірить у майбутнє миру і свободи. Ви знаєте, ким ви є. Ми єдині і нас не зупинити. Австрійці, яким відтак наступного року приймати Євробачення, радіють і святкують перемогу своєї Кончіти Вурст. Кажуть, це тріумф не тільки для Австрії, не тільки для Європи, а й для всього суспільства. Кончіта зробила це не тільки для Австрії, вона зробила це для усієї гей-спільноти. Це чудово, це вияв толерантності на увесь континент, це чудово для Австрії, але іще краще для Європи. Звісно, Кончіту зрозуміли не всі. Росія разом з Білорусією і Вірменією збирала підписи в онлайн-петиції, аби заборонити транссексуалу виступати на Євробаченні, мовляв, це ж пропагує гомосексуалізм. Втім, попри таке неподобство російській виконавиці, близнючки Марія і Анастасія Толмачова таки поїхали до Копенгагена і посіли там 7 місце. Їх упігнала українка Марія Яремчук, її композиція «TikTok» за підсумками голосування отримала 6-ту позицію. Анастасія Сорока, ТВАЙ. Від пісенних конкурсів до спортивних новин. Далі їх розкаже Василь Полотай. Василю, добрий день. Що цікавого у спортивному житті України і світу відбулося на цей момент? Добрий день, Наталка. Ну що ж, сьогодні у Черкасах може вирішитися вже доля золотих нагород української прем'єр-ліги. Донецькому «Шахтарю» там достатньо зіграти в ніч із Луганською «Зорею», аби оформити чемпіонство. «Зорі» теж потрібні очки, адже вона бореться за 6-ту позицію, яка дає право участі в Лізі Європи. Склад гірників у порівнянні з кубковим матчем проти Славутича очікується іншим, адже там Луческу грав далеко не всіма своїми гравцями основи. Травмованих в лавах гірників, окрім Чигиринського і Велінгтона, нема. Немає. Уже більше теоретичний, ніж реальний претендент на золоті нагороди прем'єр-ліги Дніпро сьогодні грає з Ворсклою. Обом клубам для вирішення своїх завдань перемога необхідна. Дніпрянам для того, аби не випустити хоча б друге місце, полтавчанам, аби мати змогу боротися за Єврокубки. На срібло і місце в Лізі чемпіонів також претендує харківський металіст, який у Львові гратиме з Карпатами. Інші ж поєдинки турнірного значення такого серйозного вже, як ви бачите, не мають. Вигравши головний трофей Бундесліги ще в березні, мюнхенська Баварія нарешті дочекалася його вручення.
Після останнього поєдинку 34-го туру зі Штутгартом, який Баварія виграла 1-0, підопічні Хосепа Гвардіоли розпочали святкування на Альянс-арені. Напевне, в новинку традиції святкування були для головного тренера баварців і іспанця Гвардіоли, особливо холодний пивний душ. Після чемпіонського купання Гвардіола був трохи розгублений і випустив з рук срібну салатницю. Пізніше тренер зізнався, він не очікував, що трофей настільки важкий. Титул чемпіона для Баварії став 24-м в її історії. Ну і коротенько підіб'ємо чемпіонат Німеччини. Загалом другою у гонці фінішувала дортмундська Боруся, замкнув п'єдестал Шальке. Четвертим тут був леверкузинський Байер, котрий потрапив до Ліги чемпіонів також. Ну і п'ятірку замкнув Вольсбург. Чемпіонат світу з хокею, котрий розпочався 9 травня, продовжує дарувати сенсаційні результати. В своєму першому поєдинку на турнірі групі B перемогу здобула команда Латвії. І нічого дивного не було б, якби суперником Прибалтів не був один з фаворитів турніру – збірна Фінляндії. В перестрілці латвійців та Суомі куди влучніші були підопічні Теда Нолана, котрі здобули свою першу перемогу в історії над фінами. 3-2. В цій же групі свій другий матч виграла команда Сполучених Штатів Америки. Зірково-смугасці взяли гору над Швейцарією 3-2 і очолюють турнірну таблицю, показуючи після двох поєдинків 100% результат. Латвія та Росія – основні переслідувачі, поки свої другі матчі грають сьогодні, відповідно, проти Фінляндії та Німеччини. А ось автор першої гучної сенсації знаком мінус – Канада реабілітувалася перед власним вболівальником у другому матчі на турнірі проти збірної Словаччини. Дуже непростий поєдинок для Клинових завершився вольовою перемогою 4-1. Перелом тут наступив тільки всередині третього періоду, коли підопічні Дейва Тіпета змогли переламати гру і таки вийти вперед і дотиснути зрештою свого суперника. Канада поки очолила групу А, у неї 4 очки після двох матчів. Шведи та чехи, котрі знаходяться нижче, між собою зіграють сьогодні пізно ввечері. Свій поєдинок проведе сьогодні також команда Данії проти збірної Норвегії, а французи та італійці завершують свій поєдинок у ці хвилини. В Лос-Анджелесі відбувся третій поєдинок чвертьфінальної серії NBA між місцевими Кліперс та Оклахомою Тандер. Господарі майданчика поступилися у третій грі 112-118. Рахунок у серії став 2-1 на користь Оклахоми, адже до цього команди здобули по одному тріумфу. Найбільш результативним гравцем зустрічі став форвард Тандер Кевін Дюрант. В його активі 36 очок. Дабл-дабл на рахунку Рассела Вестбрука – 23 очки, 13 передач. У складі Лос-Анджелеса найбільш результативним став Блейк Гріфін – 34 очки. Світовою тенісною столицею на цей тиждень, що минає, став Мадрид, де проходять два турніри – WTA та ATP. Сьогодні там гратимуться фінали. У жінок туди пробилася румунка Сімона Халеп та росіянка Марія Шарапова. Півфінальний поєдинок за участю Шарапової та Агнешки Радванської став окрасою турніру. Після виснажливого чвертьфіналу проти китаянки Налі Шарапова не тільки встигла відновитися, а й додати потужних обертів. На перший сет проти третьої ракетки світу у Шарапової пішло всього 23 хвилини. Суперниці Марія віддала тільки один гейм. А ось далі полька зібралася і всерйоз розраховувала на те, аби перевести гру в третій сет. Однак вчасно взятий брейк дозволив тріумфувати Шарапові, котра обігрує Радванську вже вдруге за останні два тижні. А ось Сімона Халеп до виходу у фінал мадридського турніру йшла важче. Спочатку румунка програла перший сет чешці Петрі Квітовій на тайбрейк, однак наступні дві партії залишила за собою 6-3 та 6-2. Тепер на тенісних гурманів чекає фінал Шарапова-Халеп. Сімона, між іншим, ще ніколи в кар'єрі не перегравала росіянку. У чоловіків на мастерзі до фіналу прогнозовано пробився Рафаель Надаль. Перша ракетка світу робить усе, аби не віддати домашній турнір. Зрозуміло, що полегшує це завдання той факт, що ні Роджер Федерер, ні Новак Джокович тут не беруть участь. Звідси і впевненість, з якою Надаль мчить крейсерським ходом до третього турніру ATP цього сезону. На турнірі Рафа не віддав ще жодної партії. Ось і в матчі проти свого співвітчизника Роберто Баутіста Надаль впорався за два сети. Перший – 6-4, другий – 6-3.
Його суперником за 1000 рейтингових очок та левовий шмат призового фонду в більш ніж 3,5 мільйони євро стане японець Кеї Нісікорі. Потомок самураїв переграв у важкому матчі іспанця Давіда Фарера у трьох сетах 7-6, 5-7, 6-3. Ось такі от новини на дану хвилину. У мене Наталка, передаю тобі слово. Дякую тобі, Василю. У мене теж на цю годину все. Це був Василь Полотай з новинами спорту. А наступний випуск новин дивіться о 18-й годині. Дякую, що довіряєте нам.